Доброго ранку! Привіт! З вами гострі язики. Сьогодні в нас для мене непростий, нелегкий не те, що рецепт, а взагалі що тобі? Ну, і ви, звичайно, зрозуміли, сам знімальний процес буде нелегким, тому що сьогодні в нас сосиски і, звичайно ж, Марс. Куди ми без нього? Куди ми без тебе? І це буде нелегко. Що з цього вийде? Давайте дивитись. Приємного перегляду. Тому, дорогенькі мої, перестаньте мені писати про те, що чому я співаю на кухні. Перестаньте мені писати, чому я не на великій сцені. Перестаньте мене цькувати про те, що я так чи інакше співаю чи не співаю під фонограму. Якщо ти вже тут, то будь ласка, не мені лайк, не мені коментар, а йому. Марс? Марс, дай 5. Дай 5. Ну, попроси лайків. Я тобі дам сосиску. Сіди. Місто? Місто? Дай 5. Молодець. Він заслуговує на лайк, він заслуговує на коментар, заслуговує. Також він заслуговує на сосиску. Тож, починаємо. Дівчата, починаємо. З вами гострі язики, незмінний бард Саба та незмінний наш дегустатор Марс. Смачно, я ще не снідав. Поїхали. Ну, ви зрозуміли. Я не знаю, як я буду знімати сьогодні. Ну, ви зрозуміли, що сосиски в тісті, взагалі, рецептів багатько. Це раз. Щодо тіста. Я знаю, що всі в пошуках того ідеального, легкого, повітряного тіста для сосисок. Для нашого, я б це не назвав стравою. Це закуска. Це... навіть не закуска, це смачно, одним словом, тому що наразі не підберу слів. Що мені з тобою робити? Як мені знімати? Я ж спеціально брав сосиски для котів. Знову без мікрофона залишитись? Ти хочеш, щоб я знову без мікрофона залишився? Дівчата, я не знаю, як знімаємо сьогодні, що робити, але ж це чудо моє. Це теж настрій, так. Одним словом, щодо тіста, ми не знайшли, я беру ніж, тому що сосиски потрібно розпаковувати. Ти тут будеш сидіти? Добре, я буду працювати тут. Я так і не знайшов, ви мені так і не допомогли розібратись з тим тістом. Тому я просто зробив... мені тут треба заміс робити. Я зробив легше набагато. Нашого то тут пилюкою розкидуватись борошном. Як вчора мене в коментарях відправили, виправили. Не мука, а борошно. Я піш одним словом. Боже, я ще не прокинувся. Одним словом, я тобі зараз можу порізати лапки, Марс. Одним словом, я спустився і купив готове тісто. Ну нічого. Марс! Вже мінус одна сосиска. Ми до того, як дійдемо... Ай! До духової шафи. У нас не жодної сосиски. Я ще сплю. Ви чуєте, як я розмовляю? Ви чуєте, як я туплю? Я ще сплю. Що будемо з тобою робити? Ти тут будеш сидіти зі мною? Добре, будеш мені допомагати. Так, одну хвилинку. Знімаємо сосиски, розгортаємо їх. Ні, сьогодні що-то я не в духі. Щось я сьогодні... Слабенько, геть слабенько.
Ви ж знаєте, що гострі язики – це не красива картинка страв, це не красива картинка процесу Марс. Що я потім буду готувати? Що буду, то й буду. Що залишиться, то й залишиться. Це гострі язики – це не про ідеальне приготування, це не про красиву, апетитну картинку. Гострі язики – це спілкування з вами, відповіді на ваші питання. І в процесі, в принципі, готування ми даємо вам, воно липне ж. Я якраз про лайфхаки. Воно липне. Одним словом, поїхали. Я не знаю, що зі мною сьогодні не так. От не знаю, щось не так. В мене голова не працює, в мене думки якісь дурацькі, дурні. Поїхали. І найголовніше питання, найболючіше, я б так навіть сказав, питання в TikTok, а нас вже там понад 100 тисяч, це чому я не співаю на сцені, це чому я співаю тільки на цій кухні. Ці коментарі, до речі, під моїми музичними відео набирають найбільшу кількість лайків. Бачите, щоб воно не липло, я його в муку. Набирають найбільшу кількість лайків. Отже, це питання для вас болюче, найцікавіше. Це питання, котре турбує всю мою аудиторію TikTok. Розділяю на частини, тобто на майбутні сосиски. Мені здається, забагацько, да? Та ні, нехай. Тому під час процесу готування, приготування сосисок, а тут нема чого готувати, тут просто треба їх розкатати та сосиску нашу завернути в тісто. Я відповім, це буде величезна, розгорнута відповідь, я відповім на це питаннячко. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Раз, два, три, чотири, а сосисок у нас п'ять. Було б шість. Чи ти ще одну десь вже забрав? Добре, сиди. Шість так шість. Розкатуємо тісто. Кажуть, я не вмію готувати. Дивіться, я все з дитинства пригадую. Питання. Чому ти завжди співаєш тільки на кухні? Чому ти не на великій сцені? Поїхали відповідати. І так, дякую, до речі, всім за чудові коментарі про мою творчість. Дякую всім за чудові відгуки щодо моїх вокальних здібностей. Давайте я так стану, щоб вам було видно, все ж таки приємніше спілкуватися. Дякую всім, одним словом, за те, що слухаєте, за те, що насолоджуєтесь моєю музикою. Відразу буду формувати сосиски в тісті. Ніж мій тут. Проте, що я не вмію, я не знаю. Марса шерсть, нехай. Зараз, секунда, я подумаю, як це робиться. Одним словом, це мої перші в житті сосиски в тісті, тому підтримайте, будь ласка, лайком. Або ж допомагайте в коментарях. Підказуйте, допомагайте. Що? Загортаємо, так я розумію, нашу сосиску. Ой, яка красота. Я сосиску кручу, а Марс крутить своєю попою.
Дівчата, мені здається, в мене все виходить дуже-дуже навіть чудово. Вау, ви подивіться. Ви тільки подивіться. Красиво? Красиво. Вперше, але так красиво. Перша сосиска є. Так, все. Чому ти співаєш тільки на кухні? Той, хто вже зі мною давно, а це понад 6 років, той знає, що я мав в шоу-бізнесі, в українському шоу-бізнесі кар'єру. Непогану кар'єру. Моя музика лунала з кожної радіостанції. Мої відеокліпи звучали та показувались з якого тільки можна. Обережно, загортаю. Якого тільки можна музичного телеканалу. Це були часи, коли я мав продюсера. Так, в моєму житті був продюсер, в моєму житті були фінансові можливості робити це. Так, в мене вони все ж таки виходять дуже-дуже красивими, дуже чудовими. Я не знаю, що з ними буде відбуватись потім в духовій печі, але ж поки все йде гаразд. Що таке продюсування артиста? Що таке бути знаменитістю? Що таке? Та взагалі, як живуть артисти під контрактами? Мені здається, пора. Точніше, настав час дати відверту відповідь. Моя зарплата як артиста в проєкті Варцаба була 4 тисячі гривень. Це було 5 років по тому. 4 тисячі гривень. Щоб ви розуміли, наскільки робота артиста важка, це кожен день розписаний на інтерв'ю, на різні знімальні процеси. Це може бути відеокліп, це може бути фотосесія, все, що завгодно, все, що потрібно для того, щоб просувати, як висловлюється, артиста в сфері шоу-бізнесу. Це найважче, це постійна зайнятість. На студіях звукозапису. Це адський, по-іншому, вибачте, не можу зараз висловитись навіть. Це адська робота. Це величезні, величезні труди. Одним словом. А в тебе в результаті ще одна красива куколка така. А в тебе в результаті зарплата. До речі, духову шафу треба ж, мені здається, увімкнути, так? А в тебе в результаті всього-навсього 4 тисячі гривень. Контракт мій був підписаний на 5 років. І протягом 5 цих років я працював на зарплату, на мізерну. Це навіть не мінімальна зарплата в Україні, ви ж розумієте. Звичайно, що зі мною відбувається? Що відбувається в такому разі з будь-яким артистом? Це депресії, це розуміння того, що тобою тільки. Сосиски ще не готові, не кричи, Марс. Не готові. Тобою тільки користуються. Потім з часом ти починаєш розуміти, тому що ти спілкуєшся в своїй сфері. Ти спілкуєшся з людьми, котрі давно в цій сфері. Ти з часом починаєш розуміти, які немаленькі гроші заробляють на тобі твоя ж команда, одним словом. Ти розумієш, що твоя музика приносить монетизацію. Дивіться, я так цікаво, я кручу сосиску, а він крутиться. Приносить монетизацію, а це теж гроші.
Ти не бачиш тих фінансів, не бачиш тих фінансів, ти не бачиш тих грошей. Боже, яка краса. Подивіться, яка краса. Тому, Боже, я зараз розповідаю, я вже сумую одним словом. Тому я дуже чекав, щоб закінчився мій контракт, і я став вільною людиною. Проте я людина вільна, я людина, котра виросла в інтернаті, і мені все життя вказували, мною все життя керували, я все життя прожив по командам, стоять, лежать, аджатися. Я втомився, і більше року не витримав. Це раз. По-друге, на що жити? На що взагалі, не те, що артисту, на що жити людині на суму 4 тисячі гривень? Я розумів, що я розторгну контракт і залишусь ні з чим, тому що ні музика, ні відеокліпи, ні сценічне ім'я, котре зареєстровано було на продюсера, нічого, нічогісінько не належатиме мені. Тобто я залишаюсь ні з чим. Але залишаюсь вільною людиною та спокійною. Спокійною чому? Тому що, ви ж розумієте, були такі моменти, коли ти спиш половина третьої ночі, половина п'ятої ранку, неважливо. Тобі телефонує продюсер і каже, а ти повинен бути там і там, а ти повинен, тому що нам це потрібно. Що потрібно було мені? Чи я втомлений і хочу відпочити від всіх вас? Нікого не турбувало це. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять сосисок всього-навсього? Добре. П'ять сосисок, так, п'ять сосисок. Марс, дай мені пательню. Я сьогодні справді сплю. І справді сплю. Я не знаю, що не так, я ж якийсь... Пергамент, так, потрібно туди, на низ. Пергамент. Ну, вибачайте, втомлений так втомлений. Продовжую. І ви розумієте, я залишаюсь абсолютно ні з чим. Голий, босий. Ножниці, будь ласка, ножниці. Голий, босий. Не маючи вже ні імені артиста, не маючи вже навіть тих 4 тисяч гривень, не маючи нічогісінько абсолютно. Все, що належало мені і до сих пір належить, це мій талант. І я настільки втомився від тієї сфери шоу-бізнесу, що я прийняв рішення взагалі зникнути, я прийняв рішення взагалі не займатися цим більше ніколи. І, до речі, тісто залишилось. Що можна було б зробити з цього тіста, я не знаю. Маєте якісь ідеї? Що можна зробити з тіста, котре залишилось? Одним словом, піднімаю я свою освіту, а це психологія, та йду працювати за фахом. Так, одну хвилинку. Багатько думаю. Працюю, заробляю гроші. Вкладаю, звичайно, в себе як в артиста. Тобто на постійній основі займаюсь
своїм інструментом. На постійній основі відвідую педагога по вокалу. На постійній основі купляю, пишу музику. І розумію про те, що рано чи пізно мені це пригодиться. Вже без всяких лохів-продюсерів. Вже без всяких команд. Я сам собі буду хозяїном. Та і тут не склалося, тому що яйце мені потрібне. Боже, вперше я не забув про яйце. Вперше за всі випуски гострих язиків я не забув про яйце. Марс, я ходжу по твоїм сосискам. І тут не все так склалося, тому що прийшла війна. Прийшла війна, і ви розумієте. Та щоб не падати духом, та все ж таки добиватись свого, та все ж таки співати далі, все ж таки, щоб почула мене моя аудиторія, я вперше, сидячи в підвальних приміщеннях під ракетами, я вперше чую про якусь платформу TikTok. Ну і зрозумієте, так? Велике скупчення людей, всі десь щось там гортають, якийсь TikTok. Я взагалі не розумію, що то воно таке. І розумію, приходжу, приймаю рішення, приходжу до тієї думки та приймаю рішення, що пора відкрити і мені свою, змазуємо наші сосиски в тісті яйцем, я не знаю навіщо, але так казали. Я приймаю рішення відкривати свою платформу TikTok. Я починаю співати, я починаю записувати музику, а на той час я записував майже по 2-3 пісні в день та все виставляв до інтернету. Боже, він бігає, як отой коник. Та все виставляв до інтернету. І мав успіх, величезний успіх, тому що перший мій заблокований TikTok мав величезну аудиторію, 1,2 мільйона, щось таке. Я втратив цей акаунт TikTok, чудові сосиски в тісті, я їх загружаю до там сковорідка. Ну, в мене хоч не згорять. Блять, воно все посипалось. Одну хвилинку. Боже, який я втомлений сьогодні. Ну куди ви покотились? Куди ви перекрутились? Що то воно таке з вами відбувається? Такі красиві і так ото поводите себе. Стоїть на місці, сказав. Не знаю, на яку температуру, не знаю, на який час їх там залишати. Подивитись в описанні цього відео рецепт, якщо вам цікаво. Хоча я впевнений, ті сосиски в тісті всі вміють готувати, окрім мене. Одним словом, і я починаю співати. Я починаю співати, отримую славу, отримую, повертаю свою медійність та втрачаю TikTok. Втрачаю TikTok чому? Тому що випускаю пісню. Навіть зараз не хочу назву її озвучувати, щоб не заблокували знову ж таки. І через скарги, ви здогадуєтесь, про що була пісня, так? І через ці скарги я втрачаю свій TikTok. Але ж я не падаю духом, тому що я повертаюсь знову і знову, знову швидко отримую свої рейтинги, знову швидко отримую свою популярність на платформі.
Резюме. Я сьогодні. Ви бачите, що зі мною сьогодні? Резюме. Я більше ніколи не хочу мати ніяких продюсерів. Я більше ніколи не хочу комусь належати. Я більше ніколи не хочу бути рабом ситуації. Я більше ніколи не хочу когось збагачувати, а сам сидіти і розуміти, що не можу собі багатько чого дозволити. Тому я зараз йду до своєї цілі, я зараз йду до того, щоб заробляти в своїй сфері, а можливо навіть з часом не тільки в цій сфері, самостійно. Проекти, я талановита людина, я сценарист, я проекти, котрі я пишу, створюю, вони належать мені всі офіційно. І я більше багатько проєктів, щоб ви знали, скільки проєктів було мною написано, і вони всі були вкрадені в мене. Я зрозумію, чому я сьогодні такий сумний, тому що тема така для мене. Але ж ви чекаєте на відповідь. От і отримуйте. А я сумую, я розстроївся, як на українському. Навіщо мені співати на великій сцені, отримувати за це в місяць 4 тисячі гривень, падати на ніс від втомленості, коли я можу просто співати для вас, співати та насолоджуватись своїм життям, собою, музикою? Навіщо? Навіщо йти кудись і говорити про те, що, ви знаєте, я написав такий чудовий кулінарний проект, концепція така і така і така. Така і така, вибачте. Не хочете подивитись на цей проект? Навіщо, коли я можу зареєструвати та стати сам продюсером цьому проекту? Я батько гострих язиків. І коли я почав співати на цій кухні, і мовчав, чому я співаю на кухні. Тепер ви зрозуміли, чому я співаю на кухні? Тому що це один з векторів, це один з напрямків, котрий допоможе моєму кулінарному шоу розвиватись. Одним словом, це аудиторія. Аудиторія. Потім, будь ласка, тому дуже прошу. Я хочу, щоб україномовний контент, кулінарія, на тему кулінарії, був на перших місцях на просторах YouTube-каналу. Тому підтримуй мій проект «Гострі язики». А підтримати як ти можеш? Лайком, коментарем. А ще краще, є така кнопочка біля лайка. Поділитись цим відео. Поділись цим відео будь-куди, і тоді YouTube-платформа розуміє, що цей контент аудиторії цікавий, та почне його викидати в рекомендації. Що ж, пройшло 7 хвилин. Дивимося, що з нашими сосисками. Бо я без пам'яті, що повинно відбуватися взагалі. Вау, вони вже коричневі. Вони зараз горять. Треба температуру змінити. Відповів на ваше питання, чому на кухні співаю, чому не на великій сцені? Чому? А я й не намагаюсь бути на тій великій сцені. Ви думаєте, так легко туди потрапити? От дайте мені, будь ласка, зараз відповідь. Всі учасники, талановиті учасники, всі переможці наших в Україні вокальних співочих шоу. Де вони всі? Де вони всі? Дайте відповідь, будь ласка, в коментарях. Ви ніколи не задавали собі питанням, де всі ці талановиті люди? Де вони? Мені якось на днях потрапила в рекомендації
потрапило відео оцього придурка Клименко, чи хто він такий, неважливо. Коли йому журналіст задає питання, де всі ці талановиті артисти, він каже, ну ви знаєте, якби в голосуванні приймали участь в цих вокальних шоу на проєктах, якби в голосуванні приймали участь професійні члени журі, або ж продюсери, котрі хоч щось розуміють в музиці, в сфері шоу-бізнесу, то переможець, він би тримався і надалі в шоу-бізнесі, та надалі був би на устах у всіх-всіх глядачів та слухачів. Я сиджу, думаю, боже, що воно меле? Звичайно, так-так. Але ж каже, ви знаєте, у нас голосування проводять прості люди, проста, звичайна аудиторія голосує, і найкращим виходить той, хто не завжди вміє працювати в сфері шоу-бізнесу, хто не завжди хоче працювати в сфері шоу-бізнесу. Ти, що ти мелиш? Ти тупе, дурне. Звичайно, народ голосує за найкращого. Він, якщо переможець, то він вже найкращий. От тільки ви не даєте дихати потім цій людині. Я був на кастингах, я був присутнім на знімальних, тому що є предкастинги, є кастинги. Я був на знімальних предкастингах, котрі потім потрапляють на телебачення, так? Ой, кастингах, вибачте, оговорився. Я знаю, я підписував ці контракти протягом 5 років. Ви підписуєте контракти з учасником на першому етапі, контракт на 5 років відразу. Тому що ви не знаєте, хто стане переможцем. І коли Петя, Вася, Смірнов стають переможцями, і настільки радіють, розуміючи, що вони от-от і стануть великими артистами, адже їх обрав народ, їх обрала аудиторія, аудиторія вже за ними піде на їх концерти, буде слухати їх музику, що ви робите? Ви артисту підсовуєте контракт. Ти пам'ятаєш, дорогенький, на кастингу ти підписав документи, так от дивись, ти належиш телеканалу. Тому і немає цих всіх талановитих людей, переможців на екранах. Немає цих талановитих людей, переможців на взагалі в сфері шоу-бізнесу. Їх немає. І не буде. Потім, якщо вони є, так зараз напишете, вони є, то майте на увазі, це артисти, котрі сидять на зарплатах, просто зрозуміли мій випадок. Мій життєвий випадок, мій правдивий випадок. Я розторгнув контракт, я оплатив неустойку, і я не боюсь говорити про це. Більшість, а я знаю багатьох, бояться говорити про це, бояться, замовчують, тому що або ще контракт в дії, або ж хвилюються за взагалі свою не тільки творче життя, а взагалі за своє життя та спокій. Тому, дорогенькі мої, перестаньте мені писати про те, що чому я співаю на кухні. Перестаньте мені писати, чому я не на великій сцені. Перестаньте мене цькувати про те, що я так чи інакше співаю чи не співаю під фонограму. Перестаньте. Я роблю це для свого задоволення. Я живу музикою, я живу емоціями. Я не співаю репертуар, котрий я не відчуваю отут всередині. Я роблю свою справу. І заздалегідь знав, що так чи інакше вийде кулінарне шоу, тому локацію, котру я вибрав для співу,
Це кухня. Відповів на ваші питання? Відповів. Що ж, давайте, вибачте, поки вони готувались, я вже наплакався. Ну, така тема для мене, тому що я і справді дуже мрію, щоб настали часи, коли я, вау, коли я буду співати на великій сцені, хоча б на маленькій якійсь сільській сцені. Болюча для мене ця тема, дуже болюча, тому вибачайте за сумні очі, вибачайте за сльози. Сосиски у нас вийшли дуже-дуже чудовими. Давайте я зараз їх на тарілочку. Так. Ай, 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 гарячі, гарячі. Я знаю і впевнений, що в мене забрали все, відібрали. І пісні, і музику. Все відібрали. Сире яйце. Ви бачите? Нехай. Ця сосиска дістанеться Марсу. Але не заберуть, не відберуть в мене ніколи мій талант. Це факт. Тому я буду працювати далі, я буду набирати свою аудиторію, я буду розгортати себе як артист ще яскравіше. І повірте мені, я як продюсер, а в сфері шоу-бізнесу я провів немало часу, я сам зможу давати ті концерти. Мені не потрібно, щоб моя музика грала на радіостанціях. Мені не потрібно, щоб мої відеокліпи знімали та транслювали по телебаченню. Мені цього всього не потрібно. Повірте мені. Все, що я хочу, це просто виходити на сцену та співати. Смачні? Диви, які красиві. Там красиві сосиски. Дивіться, які вони у нас красиві вийшли. Вибачте за сумний випуск. Я не те, що трішки, я геть розклеївся. Я хочу наразі обняти Марса, навіть не хочу дегустувати ті сосиски. Йдемо далі.